вечора вам бажає інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталі Якобсон я розповім про останні події, які сталися сьогодні в місті та в області. На початку стисло про головне. Сьогодні обрали запобіжний захід колишньому начальнику Первомайського водоканалу, якого зловили на хабарі 20 тисяч гривень. Рушник єдності в рамках соціокультурної акції «Є хліб, є життя» передали Очаківському району. До свята 8 березня клуб «Південна фіалка» запрошує до галереї Наспаський на виставку екзотичних квітів. Далі про ці та інші події більш докладно. В Донецькому міськсуді Ростовської області РФ відбулось засідання суду у справі народного депутата України Надії Савченко, яке мало бути завершальним. Сьогодні сторона звинувачення мала назвати час, коли українські льотчиці оголосять остаточний вирок. Під час засідання виступили прокурори. В дебатах обвинувачення вимагало покарання для Савченко 23 роки позбавлення волі за сукупністю і 100 тисяч рублів штрафу. Після дебатів політична бранка Кремля звернулася до сукупністю і 100 тисяч рублів штрафу. Після дебатів політична бранка Кремля звернулася до сторони звинувачення і російської влади з емоційною промовою. За всі два роки, які я тут сиджу, прохожу по цим всім інстанціям, я убедилась в том, что ни чести, ни совести, ни каких-нибудь соблюдений законов этих людей нет. Им абсолютно плевать на международное право, на права человека. У них есть одно – госзаказ Кремля, и они его тщательно исполняют. Савченко на дебатах сказала, що під час суду над нею була доведена вина російських телеканалів, які відправляли своїх кореспондентів в гарячі точки без підготовки, російських військових, які окупували територію України, і російської влади, яка розв'язала війну. В цьому суді не була доказана тільки моя вина. Я офіцер українських вооружених сил. Я мала повне право захищати свою землю, я виконувала свій долг. Російське слідство обвинувачує Савченко за статтями вбивства і замах на вбивство. Українка всі обвинувачення заперечує. Є докази того, що після захоплення в полон бойовиками її було переправлено на територію Росії. Та за словами адвокатів Надії, звинувачення ці докази проігнорувало. У обвинення нет доказательств. Корректирование огня – это ключевое, значит, событие в связи с обвинением в отношении Савченко, поскольку никто на этой мачте ретранслятора Савченко не видел. Свидетели доказывали и то важное обстоятельство, что залезть она не могла без наличия соответствующей лестницы. Не говоря уже о том, что корректирование огня с этой мачты осуществлять нельзя. Я убежден, как и мой коллега, в том, что дальнейшая судьба Савченко, вне зависимости от того, сколько лет выпишет Донецкий городской суд, зависит исключительно от политических переговоров о ее возвращении на родину, которые сейчас ведутся. Замість надати українській льотчиці останнє слово, суд переніс розгляд справи на 9 березня. Надія Савченко на знак протесту оголосила сухе голодування. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Вдома із електронним браслетом. Центральний районний суд Миколаєва обрав запобіжний захід начальнику Первомайського водоканалу Сергію Шурку, який днями погорів на хабарі. Домашній арешт. У коридорі центрального суду декілька десятків активістів – місцевих та з Первомайська. Зібрались, аби проконтролювати, як буде проходити суд над директором комунального підприємства «Первомайський міський водоканал» Сергієм Шурко. 29 травня його затримали під час отримання хабара – 20 тисяч гривень. Активісти побоюються, якщо суд дозволить Сергію Шурко вийти на волю під заставу, той від правосуддя втече за кордон. Охочих розповісти про діяння директора комунального підприємства чимало. Вода виливається в річку місті з фекаліями, там стоки з лікарень, все тече, нічого не фільтрується, нічого не працює. Куча потерь води просто в нікуди, а ми за це платимо. Надоело. Приїхали сюди, аби нагадати пану Шурку за ту відповідальність, яку він несе за розворовування і розкрадання комунального підприємства вже багато-багато років. Ми зверталися не тільки до міського голови, ми зверталися в органи прокуратури, зверталися в міліцію. Міліція брала покази, але після показів, ну я скажу, все це якось заговорювалося, час ішов, а результату ми так і не бачили. Суд починає розгляд по справі. Прокурор просить суд обрати підозрюваному Шурку запобіжний захід – домашній арешт на 2 місяці з обов'язковим носінням електронного браслета, бо той може впливати на свідків у справі.
Слідство вважає, що викладені обставини недостатніми для застосування для Шурко запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту з заборони цілодобово залишати житло, оскільки жодних передбачених більш м'яких запобіжних заходів не дасть змоги запобігти доведеним під час розгляду ризикам. Захисник підозрюваного проти такого запобіжного заходу. Стверджує, його підзахисний хворий на цукровий діабет та страждає на гіпертонію, отже має регулярно відвідувати лікаря. Я вважаю, що просто-напросто людина, яка є хворою, має право пересуватися, по крайній мірі, по місту Первомайську, де є помешкання, зберігання, так як є збереження свого здоров'я. Адвокат зазначив, що колектив Первомайського водоканалу готовий взяти свого начальника на поруки. Суд вислухав усі сторони у справі та прийняв рішення. Оголосив запобіжний захід підозрюваному. Той має протягом 2 місяців постійно перебувати в електронному браслеті та з 20 до 6 ранку знаходитись вдома. Наталія Ічкалова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Бізнес-інкубатор для бійців АТО. Мета проєкту передбачає для учасників програми отримання інтелектуальної та матеріальної допомоги для відкриття власного бізнесу. Детальніше – Анна Бурейко. Другий семінар бізнес-інкубатору організатори присвятили базовій теорії підприємництва. Допомога у веденні бізнесу наразі актуальна в Миколаєві. Примітно, що воїни АТО приходять на заняття як поодинці, так і цілими сім'ями. Здесь вопрос в том, чтобы человека вывести за рамки его обыденной жизни, чтобы ему дать то занятие, которое он будет любить и которое ему будет приносить удовольствие. Відкрити власну справу дуже просто, запевняють організатори. Знання з даної теми вкрай важливі для підприємців, тому що без цього їхній бізнес довго не протримається. Нужны ли деньги для запуска своего бизнеса? Во-вторых, поговорим о бизнес-мышлении, что такое бизнес-мышление, о том, куда надо вкладывать деньги, куда не надо вкладывать деньги. Для чего вам нужен собственный бизнес? Расширить услуги. Хорошо, это несложно. Вы сегодня даете объявление на сайт, а завтра вы снимаете комнату и ставите спа-салон. Вот вы расширили. Зачем вы сюда пришли? Під час практичного заняття демобілізовані вивчили основні бізнес-показники, дізналися, як шукати партнерів та для чого вони потрібні. По закінченні повного курсу близько 20 людей отримують фінансову підтримку на розвиток бізнесу згідно з власним проєктом. Анна Бурейко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Наблизити чиновника до пересічного миколаївця – таку мету ставлять перед собою організатори тижня відкритих дверей в установах обласного центру. Зараз триває підготовка до цієї загальноміської акції. Як все відбувається, бачила Олена Міщенко. Інгульська, колишня Ленінська адміністрація, стала епіцентром підготовки до такого масштабного заходу. Тут зібрались представники всіх районів, різних галузей економіки, аби обговорити, як презентувати місто його ж мешканцю, чим привабити гостей. Триватиме він з 14 по 20 березня. Ці дати обрано не випадково. Там кілька дат, це 15-й Всемирний день потребителя, 19-е у нас накануне Дня Земли, а 20-е еще и День жилищно-коммунального хозяйства в Украине. Поэтому мы хотели бы сделать эту неделю необычной, не так, как принято традиционно проводить мероприятия. Цветы, подарки, награждения. Мы хотели бы, чтобы каждый день был посвящен то ли конкретной проблеме, то ли группе горожан, которые требуют решения. Останні виділені в окремий напрямок. Валентин Бєльський запропонував об'єднати однакові проблеми пенсіонерів, чорнобильців, учасників АТО. Насправді спільного дуже багато. Окремим блоком можна поставити питання житлово-комунального господарства. Про них говоритимуть кілька днів поспіль, адже це стосується і зелених зон Миколаєва, і змін у житловому законодавстві. Этот день открытых дверей мы проводим под лозунгом «Что бы вы хотели узнать о ЖКХ?». В каком плане? У нас сейчас, к сожалению, не знаю, бытует мнение в основном среди людей, что в ЖКХ разбираются абсолютно все. Но, к сожалению, не все понимают, что такое система ЖКХ, потому что то, что они видят на улице, не всегда отражает ту работу, которую проводят органы местного самоуправления. Жителі міста матимуть можливість не тільки більше дізнатись про роботу комунальників, а й отримати юридичні консультації щодо змін у житлово-комунальному законодавстві. Також на бажаючих чекатиме цікава екскурсія комунальними об'єктами Миколаєва. Олена Міщенко, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. І ми продовжуємо розповідати вам про стан доріг в Миколаївській області. Наша знімальна група побувала в Снігурівському районі. Які там дороги, дивіться в наступному сюжеті.
Дуже багато говориться про дороги державного значення, такі як Н-11. Ми проїхалися місцевою трасою на Снігурівку. І ось що ми побачили. Траса Снігурівка-Миколаїв дійсно є однією з найбільш проблемних серед доріг місцевого значення. До райцентру ми добиралися майже 2 години, а водій показував дива керування автівкою. Уникнути зіткнення з іншим автомобілем на такій розбитій дорозі вкрай важко. Однак, якщо державну трасу ремонтують тільки за кошти державного бюджету, то дороги місцевого значення можна відновити силами області. Один з варіантів вже запропоновано. Наш проєкт побудований на тому, щоб своїми власними силами, не шукаючи бюджетних коштів, але знайти можливість об'єднати зусилля представників місцевого бізнесу та великих підприємств, які готові надати свої матеріали для ямкового ремонту доріг. Таким великим підприємством став Миколаївський глиноземний завод. Для ямкового ремонту буде надано відходи від переробки бокситів. Підприємство вже використовує таку технологію на власній території. Результат позитивний. Не стали осторонь підприємці Снігурівщини. Снігирьовский район говорит, что мы готовы помогать, мы готовы, подскажите, мы готовы дать технику, мы понимаем, что финансирование минимально, мы садимся конструктивно разговариваем. Тож можна сподіватися, що незабаром шлях до Снігурівки знову буде приємним як для водія, так і для пасажира. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Народний депутат від фракції «Блок» Петра Порошенка Олександр Лівік провів сьогодні прес-конференцію для представників друкованих та електронних засобів масової інформації. Журналістів цікавила позиція нардепа щодо діяльності нинішнього уряду, ставлення до низки законопроєктів, а також, власне, робота народного обранця у регіоні. 16 лютого депутатам Верховної Ради не вистачило голосів, аби відправити Кабінет міністрів Арсенія Яценюка у відставку. Тоді за визнання незадовільної роботи уряду проголосували 120 нардепів від блоку Петра Порошенка. Втім, за відставку тільки 97. Олександр Глівік не голосував, хоча був присутній у залі. Є відеоряд голосування. Я хотів би, щоб ви його підняли, подивилися, причому знятий многими медійними средствами массовой информации, видеоряд, да? Как проходила постановка вопроса на голосование, как шло голосование и что было после голосования. К чему я рассказываю? К тому, что я не проголосовал, я не успел проголосовать за отставку Кабинета министров и за отставку премьер-министра Яценюка. В ході бесіди з журналістами Олександр Глівік все ж таки визнав роботу уряду незадовільною. Спілкуючись чи не щодня зі своїми виборцями, чує від простих людей, як стало важко жити. Теж було дуже неприємно, коли після цього голосування наші колеги в парламенте, скажем, мы их называем еврооптимисты, они ваши коллеги, Мустафа, да, Сергей, ну и так дальше, опубликовали у себя на сайтах Украинской правды, что президент вступил в сговор с олигархами для того, чтобы не допустить отставку Яценюка. В моем понимании это заявление, во-первых, то, что оно не соответствует действительности, это понятно. А то, що це чиста провокація і удар по президенту. Прокоментував миколаївський нардеп і питання щодо надання Україні статусу безвізового режиму. Безвізовий режим – це не панацея від всіх наших з вами бід. І безвізовий статус України не вирішить багато питань, які перед Україною сьогодні стоять. В країні, в якій знаходиться, в якій ведуться бойові дії, да, і какая находится сегодня в состоянии войны фактически с Россией, давайте называть вещи своими именами. Европа будет, наверное, прикладывать максимум усилий, находить толерантные поводы, чтобы все-таки этот безвизовый статус для нас отодвигать. Більше детально зупинився Олександр Лівік на антикорупційному пакеті законопроєктів. Серед новинок – електронне декларування, чітко прописані права силовиків, спецрежим конфіскації, кримінальна відповідальність за неправильне заповнення декларації. Хорошо или плохо? Ну, наверное, с позиции правовой, наверное, плохо. С позиции того, что в Украине надо жестко искоренять коррупцию, наверное, надо такие методы. Хорошо. Но только есть маленький нюанс.
что те законы в том виде, какие приняты, кстати, это касается и спецконфискации, распространяются не только на государственных чиновников, а и на всех простых граждан. Олександр Гелівік повідомив, вже у понеділок усі депутати від фракції блоку Петра Порошенко зберуться у Києві на чергові збори. Порядок питань не розголошується. Наталя Приходько, Сергій Ермаков, телевізійні новини Миколаївщини. Соціокультурна акція «Є хліб, є й життя» вже побувала у 8 районах Миколаївської області. Цього разу рушник єдності привезли на Очаківщину. У рамках акції кожен район має можливість представити найкращі соціальні та культурні заклади, показати, чим живе місцевість, продемонструвати свої особливі традиції. Розпочалась екскурсія Очаківщиною з невеличкого селища Козирка. Село пишається своєю школою, яка збирає та збагачує історико-культурну спадщину. Учні провели велику дослідницьку роботу у рамках проєкту «Село моє, для мене ти найкраще». Ми вивчали історію села, історію школи, історію нашого населення, як воно складалося, і етнічний склад населення. В ході цієї роботи багато цікавого учні дізналися про побут, про історію родин, як вони потрапили сюди до Козирки. Ми поцікавилися і кулінарними вподобаннями родин, які страви вони перейняли від українського народу, які страви свої традиційні свого народу зберегли. Діти частували смаколиками гостей з міста, дотримуючись традиційної кухні всіх національностей. Школа пишається виставкою вишиванок цілого родового покоління аж від прапрабабусі. Ініціативу проводити дослідження та видавати посібники історії села у свої руки взяли самі учні. Ми ходили по селі, розпитували людей, і вони нам розповідали про свої, про свою сім'ю, про свої коріння, про все розповідали нам. Культурним центром Очаківського району прийнято вважати селище Парутине. Туди і з'їхались всі творчі колективи району. Район починає дихати. Є оцей весняний подих, він ожив, він дає прилив нової думки, нової порослі, діти інші вже, і відношення до суспільства інше. Сьогодні Очаківському району є чим пишатись. Хочу сказати за Очаківський район, що в Очаківському районі створена єдина об'єднана територіальна громада. Токусорубська об'єднана громада, вона створена в Очаківському районі, і з 1 вересня вона вже працює по-новому. Очаківщина славиться на всю Україну національним заповідником Ольвія. Свого часу це була одна з чотирьох найбільших античних держав Північного Причорномор'я. Часи розквіту територія міста становила близько 50 гектарів землі. Зараз незвідані краї манять туристів та археологів з усього світу. Гостям провели екскурсію музеєм, показали старий некрополь. Вона наскільки цінна ця територія, тому що ми знаємо лише про Ольвію. Це один невеличкий куточок, це давньогрецьке поселення, ми всі це добре знаємо. Але у ті часи Ольвія це була центром великої громади. І люди тоді залишили свою культуру тут. В районі розташований вітряний парк, який може повністю забезпечити електроенергією найближче села. Дозволяє забезпечити в повному обсязі Очаківський район і ще виходити в генерацію магістральних сітей 150 кВт. Соціокультурна акція «Є хліб, є й життя» допомагає всім районам показати та відродити всі культурні традиції своєї місцевості. Зблизити людей та навчитись нового у своїх сусідів. Рушник єдності з Очаківського району передадуть Березанському. Юлія Анісьмова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Весняна виставка у Замбарських фіалок до Дня жіночності і краси. В галереї на Спаській знов чекають на любителів кімнатних рослин. Організатори заходу «Клуб Південна фіалка» чергову виставку квітів приурочили до свята 8 березня. На виставці представлені колекції у замбарських фіалок кращих квітникарів Миколаєва. Зараз у світі зареєстровано більше 8 000 різних сортів цих квітів з величезним різноманіттям забарвлення і форм. Тут можна побачити найбільш розповсюджені. Секрети догляду за цими кімнатними рослинами досить прості. Не постав на палящее сонце, і якщо поливаєш фіалочку, не налей в саму точку росту води. Полив в меру, без палящого розсіяний світ, без палящих лучей сонечка. І вона буде вас благодарити красивими шапками цвітів.
Ретро-сорти і новинки – не лише українські, але й привезені з-за кордону. Розміри квітів від 3 до 50 сантиметрів в діаметрі. Виставки зазвичай відвідують не лише колекціонери цих екзотичних квітів, а й просто любителі краси. До свята 8 березня квітникарі пропонують родзинки своїх колекцій, а також оригінально оформлені квіти. К 8 марта подарок вирішили зробити. Ось зайшли подивитися. Приобретемо ще чого-небудь і подаримо. Обрадуємо жінок. Да. Это такое приятное заболевание, фиалки. От него невозможно излечиться, уже проверено. Очень приятно, когда приходишь с работы уставший, и вот на них посмотришь, они тебя так радуют. Традиційно виставка фіалок проходить паралельно із клубом любителів кактусів. Їх тут також на різний смак, вигляд і розмір. Родзинка цієї виставки фіалок – ось ця лотерея. Береш один листочок квітки і організатор запевняє, що за 8-9 місяців з нього можливо виростити справжню дорослу квітку. Ну, суть виходить на угад. Що отримав, що витягнув, то твоє. Всі сорта з наших колекцій, але тут цвітучі вони не представлені. Вот. З нього можна удобно спробувати, хто не вміє, хто боїться, спробувати виростити от красивий, цвітущий, великий цвіток, пройти всі путі. За спостереженнями досвідчених квітникарів, фіалки чудово очищають внутрішній простір приміщення, а також сприяють творчому натхненню їх хазяїв. Єдине попередження – це хобі затягує швидко і надовго. Наталія Якобсон, Ігор Дорошенко. Телевізійні новини Миколаївщини. Тож, це всі новини, якими ми хотіли з вами поділитись. Наостанок хочу побажати вам приємного вечора, гарного настрою та лише позитивних особисто вам звісток. До зустрічі в ефірі!